Сьогодні для вас працює старший склад телеведучих проєкту «Подружки». Ми із захопленням готові ділитися з вами нашими пригодами на канікулах. І саме тому для нас важливо було зрозуміти, у чому ж суть привабливості Прикарпаття. І тут без деталей не обійтися. Найголовніше, як я зрозуміла, є те, що ми з краю збереження давніх традицій, де родинне коло і загадкові миті поєднуються по-особливому. Саме тому дивимося інтерв'ю з відомим ресторатором в Івано-Франківську. Герой наступного сюжету Віталій Качкан є також і колекціонером. І нам дуже лестить, що саме наша знімальна група завітала до пана Віталія у його світлицю. В кадрі працювали Вікторія Лисюк і Влад Яковенко, за кадром Даша Чумакова. Дивимось! Що таке карпатська кухня? Звісно, на це запитання можна відповідати довго, адже карпатська кухня є особливим колаборацією смаків різних етнічних груп Прикарпаття. Проте Франківщині пощастило по-особливому. Саме тут мешкає справжній знавець французької кухні – ресторатор та колекціонер Віталій Качкан. Тож я, Вікторія Лисюк, буду спілкуватися про традиції гуцульської кухні саме з паном Віталієм. Вітаю вас! Дякую, що завітали. Для мене є важливо знати про традиції гуцульської кухні. Читала, що гуцули багато страв запікали в печі. Також їм була притаманна молочна кухня. Як з тих часів змінилася традиція приготування їжі та чи вплинуло це на її смак? Вітаю. Дуже гарне запитання, тому що зараз багато що в гуцульській кухні міняється, особливо з осучасненням помешкань гуцулів. Вони більшість своїх страв готують зараз вже або на електричних плитах, або деколи на газових. Але є час, коли кожна гуцульська родина все рівно розтоплює піч. В більшості помешкань гуцулів з печі навіть відновлюють в тих хатах, які зараз будують. І особливо це стосується Різдва, Великодня, коли збираються молоді газдані коло печі, розтоплюють її і готують традиційні гуцульські страви. Як збираєтесь до столу під час Різдва? Ну, під час Різдва до столу ми спочатку збираємося всі разом. Всі приймають якусь участь в приготуванні. Хтось доприбирує, хтось доскладує, хтось доготовлює. Потім всі разом беруть, збираються, накривають на стіл. І це все, оця підготовча робота, вона налаштовує нас, нашу родину, якраз на дух Різдва, на те, що ми разом зустрілися, і те, що ми разом, і отримуємо від цього дуже багато задоволення. Знаю, що окрім відродження традицій у ресторанному мистецтві, ви ще й колекціонер, а невелика крамничка, яка розташована неподалік від вашого закладу музею, прикрашена традиційно-креативним яремою стециком. З ким ще товаришуєте та на кого барадла звернути увагу? В процесі створення крамниці в мене було дуже багато нових знайомих, які були не художниками, а займалися або народними промислами, або обробляли глину, або різьбили по дереву, або працювали з вовною, або з шкірою. Той товар, який ти береш, той, з чим ти потім розповідаєш людям, важливо розуміти, хто це зробив, і що це за людина, і що вона вкладає в ці предмети. З тих, кого би я радив зараз звернути увагу, мені подобається кераміст Сергій Дудка. Село Великий Рожнів – це є той майстер, який зараз робить унікальні речі, які є дуже цікавими. Цікавий дуже різьбляр Микола Странадюк з Косова. У нього дуже прекрасні речі, і він різьбить і поєднює різьбу разом з металом, з тканиною. Мене цікавить одна із ваших страв, яку ви особисто вигадали. Якщо ми вже говоримо про страви гуцульські, трави, які є етнічними, можна сказати, що я винайшов одну з форм подачі банаша, та, яка взагалі не типова, мені доводилося її готувати по багатьох форумах. Ми варимо банаш, дуже дрібненько його спочатку перебиваємо, потім його перетираємо через сито, потім поміщаємо його в такий спеціальний сифон, до якого підключається азот, газ,
І через цей сифон ми видуваємо його безпосередньо вже на тарілку. За рахунок цих всіх дій ми отримуємо дуже кремоподібну текстуру. Наскільки я знаю, в цьому великому закладі на другому поверсі є не тільки стародавні речі, але й багато чого іншого. Можете, будь ласка, про них розповісти? Може, є якась цікава історія про них? Розкажіть, будь ласка. Думаю, що в цьому закладі, мабуть, весь цей заклад є такі, про який можна і треба розповісти. Кожна річ, яка є, і на якій ми сидимо, яка поруч знаходиться, і за якою ми сидимо, це є історія. От стіл, за яким ми сидимо, це є стіл, який ми називаємо генеральський. Цей стіл в собі містить таємницю. Ми його привезли з вулиці Шевченка, недалеко звідси. Біля парку в одному будинку проживав старий генерал зі своєю дружиною. І коли я забирав цього стола, мені говорили, що цей стіл, він має в собі якусь загадку. І мені не сказали, яку саме. Коли ми його привезли і почали його вже рухати, ми зрозуміли, що в ньому відкривається кришка. А під кришкою є такий сховок, в якому цей пан генерал від дружини ховав собі міцні алкогольні напої. І він дуже любив працювати за цим столом, і коли він попрацював, в нього завжди був дуже чудовий настрій. І ми зараз безпосередньо показуємо цей стіл кожному гостю і пригощаємо якраз до цього стола. Тому ця історія найближча до нас зараз. І наостанок. Ваші діти, наскільки їм передалась любов до рідного краю? Я думаю, що мої діти, в крайньому випадку, в тому часі, що є зараз, вони бачать традиції, вони їх поважають і вони відносяться до них з розумінням і з повагою. Як буде в подальшому, мені важко сказати, але я думаю, що той фундамент, який закладається зараз, він однозначно мав би зберегтися на все життя. Як не крути, а жіночу вроду не зіпсувати ні з чим і ні за що. Українська жіноча краса у переплетінні з гармонійним внутрішнім світом – це багатство. Коли наші молодші колеги дізналися, що саме у Яремчі буде нагода зустрічі з відомою акторкою Ольгою Сумською, вони були неймовірно стурбовані. Розтала у бажання побачитись та дізнатися з перших вуст про все, що так бентежило наших талановитих подружок. Про це наш наступний сюжет. Вітаю всіх, хто дивиться нас зараз. Наша дружня телевізійна команда сьогодні в Яремче, славному краю Гуцульщини. І ми тут з важливою місією, адже йдемо на зустріч до неймовірно вродливої, талановитої і надихаючої на нові звершення жінки Ольги Сумської. Примітка. Ольга В'ячеславівна Сумська. Українська акторка і телеведуча. Заслужена артистка України, а також народна артистка України. Лауреатка премії імені Тараса Шевченка. Народилася у відомій акторській сім'ї Сумських. Відома акторка драматичного театру імені Івана Франка. Велику популярність Ользі Сумській принесла її роль Роксолани в серіалі «Роксолана». Тож, не гаймо часу, дівчатка, а вирушаємо на зустріч нашій кумирці Ользі Сумській уже у новому 2021 році. Вітаю. Привіт. Вітаю. Мене звуть Софія Тарасюк. Дуже раді приємно знову вітати вас на Гуцульщині в місті Яремче. Саме тут ви відсвяткували новий 2021 рік разом із своєю родиною. І на вас, і на вашій донечці Ганні були вдягнені сукні вашого бренду «Рідне». Саме свою першу колекцію ви створили у 2019 році і надихнула вас тоді художниця Катерина Білокур. О, ти все знаєш, Софієчка, мені приємно. Новорічні сукні, які були на вас із Ганною, яким саме чином були створені? Це така, знаєте, задумка, це моя мрія, яка здійснилась. І, до речі, я і не хотіла стати артисткою в дитинстві, а мріяла щодо професії дизайнера. Мені дуже приємно, що ти згадала про це. Адже мрії людини повинні здійснюватись так чи інакше. От, і навіть якщо одразу щось не виходить, то неодмінно, якщо
душа співає і душа палає, як то кажуть, то неодмінно це має втілити в життя. Раз це сталося у 19-му році, я показала свої перші сукні і надихали мене художниця Катерина Васильівна Білокур, яка оспівувала і малювала квіти, вона їх дуже любила. А наші українські квіти, ось вони у тебе на сукні, до речі, теж вишиті, вони є неповторними. І тому я сама створюю композиції, популяризуючи творчість Катерини Білокур. Вітаю! Мене звуть Мартою Олішевською. Дуже приємно. Взаємно. Ваша донечка Ганна Яківо продовжує вашу з чоловіком справу. Вона майбутня акторка. Чи у юні роки Ганна відвідувала театральну студію? Мабуть, що все ж таки ні, тому що не було часу відвідувати театральну студію, насичена шкільна програма. Але можна сказати, що вона всотувала атмосферу театру, адже вона дуже часто була за лаштунками театру, де ми працювали і працюємо. Це повпливало на вибір професії згодом. Дівчинка займалася танцями, Гануся ходила до хору, вона співала. Відомий такий колектив був, «Дорадо» називався. І цей хоровий колектив їздив з гастролями по різних містах України. І Гануся, до речі, була солісткою цього хору. Тож я навіть думала, що вона буде співачкою. Але коли закінчила школу, вона вирішила все ж таки піти по стопах своїх батьків. Зрозуміло. А чи радите особисто ви, як народна артистка України, відвідувати дітям театральний гурток з погляду на те, що ви вже у 5-річному віці дебютували на сцені Запорізького театру? Я дякую, що ти така обізнана, сонечко, тому що мені приємно надихати діточок своїм прикладом, тому що я вийшла на сцену вже професійного театру. Зі мною займалися професійні знані режисери, і я була партнеркою народних і заслужених артистів на сцені Запорізького театру імені Магара. І це таке було випробування для мене. Якраз сьогодні не вистачає таких гуртків, які би могли формувати дитину як особистість з самого дитинства. Вітаю. Вітаю. Мене звуть Ангеліна. Дуже приємно. Взаємно. Нещодавно прочитала пост у вашому інстаграм-аккаунті про вашу улюблену страву дитинства – фаршировані яйця з білими грибами. Це ж треба. А яку страву ви ще любите готувати і б могли порадити до приготування у прийдешньому році? Спасибі, дорогенькі, що, власне, цікавитесь ще й моїми кулінарними здібностями, тому що, дійсно, я з дитинства готую. І якось так склалося, що мене ще маленькою дівчинкою відправляли до села. Влітку я жила у бабусі в селі. І якраз там підглядала, як бабуся борщ варить, вареники, грибочки фарширує, все, що завгодно. І мене це так захопило, і далося взнаки. От саме той досвід, який передала мені бабуся. Це головне бажання. От якщо дівчинка хоче навчитися готувати, шити, господарювати, вона має дивитися, як це робить її мама, її бабуся. Ну, якщо, власне, вони щось вміють теж робити. Я пам'ятаю, коли зварила свій перший борщ, ну, якщо ми вже говоримо про кулінарію, Ангеліночка, тому я не можу не поділитися. Це такий особливий рецепт борщу, а називається він борщ по-сумськівськи. Я ж сумська, він дуже смачний, я роблю його пісний або з м'ясцем. От, ну, як складається. Яке замовлення від чоловіка отримую на борщ? Вітаю, мене звати Вікторія. Святкова пора, тим більше в хатах, дещо схожа на казку. Ви часто гостя у Яремче. Так. Чи були якісь кумедні або ж навіть магічні історії у вашому житті, пов'язані з Гуцульським краєм? Дякую, Вікторія. Вітаю тебе, красуне. Ну, Яремче – це вже така казкова абсолютно атмосфера для мене особисто. Це вже традиція наша родинна. Ми кожного року тут в Яремче або влітку. Взимку – це 100%, це обов'язково.
У нас є чудовий різдвяний фестиваль, який називається Romantic Fest, якого немає в Україні більше. Це один такий. Ми пишаємося нашим різдвяним фестивалем, де збираються наші зірки, ми співаємо колядки, ми робимо кутю на Різдво, збираємося з нашими прекрасними гостями. І це таке єднання творче, мистецьке, воно надзвичайно тішить і надихає. Є одна з найважливіших ролей була Роксолана. Так. Яким сцен фільму вам давалось найважче і чому? Олександра, дуже приємно з тобою спілкуватися, якраз на творчі теми. Було дуже багато непростих сцен. І вони були драматичні, насичені. А найважче, мені здається, далась сцена розлучення з першим нареченим, тому що за сюжетом, якщо ти цікавишся героїною і ти вже читала цей твір Павла Загребельного «Роксолана», то ти, можливо, знаєш, що Роксолана двічі вийшла заміж. Тобто, фактично, в першу подружнє життя не склалося, адже її викрали з-під вінця татари. І потім вона опинилася в Туреччині, вони пливли через Босфор, потім її продали на ветбазарі, і таким чином вона потрапила до палацу Топкапи, де правив на той час Сулейман Пишний. Ця сцена знімалася, до речі, в Тбілісі, на Новому Афоні. Я пам'ятаю, як я плакала, розлучалася з першим своїм нареченим, якого грав прекрасний актор Назар Стригун. Як ви гадаєте, Роксолана – це вигаданий персонаж чи реальна особистість? Ну, звісно, реальна особистість. Єдине, що це давно було, 16 століття, і багато достовірних якихось фактів і інформації ми не знаємо. Отже, ми можемо тільки домислити щось, і в нас багатьох книжок немає. Ми можемо керуватися тільки, скажімо, творами відомих наших українських письменників. Ми знімали, до речі, якщо ти цікавишся, то ми знімали 26 серій нашого серіалу «Роксолана. Володарка імперії» за твором Йосипа Назарука. Є такий український письменник, твір «Роксолана». А є ще найвідоміший твір «Роксолана», який написав наш геніальний український письменник Павло Архіпович Загребельний. Він, до речі, виданий також і турецькою мовою. В вашій книзі, яка стосується секретів краси, ви пропонуєте боротися за красу разом. Я особисто ще не читала цю книгу, не встигла, на жаль. Проте, як ваша ласка, яка з порад буде актуальною для всіх представниць жіночої статі, без винятку? Боже, спасибі тобі за таке глибоке питання і таке влучне. Мені здається, що якраз така тема дуже важлива – знайти улюблену справу, своє місце під сонцем. Мені здається, а колись такий настає момент для кожної людини. І там не тільки «Секрети краси», ця книга має таку назву. Це є більше навіть автобіографічна книга, де я розповідаю про своє дитинство, про свою акторську родину, як я прийшла в професію актора, як знайшла себе в ній. Це доволі непросто. Як я починала свою творчу діяльність в театрі, я в 5 років зіграла свою першу роль. І як мені запропонували взяти участь у постановці, де грали мої батьки. І кажуть, що я зовсім не хвилювалась, мені дали роль, я її вивчила. От, і потім грала на сцені Запорізького театру імені Щорса, тепер це театр Магара. Тому, мені здається, найголовніше – це повірити в себе. От за будь-яких обставин, якраз у мене там такий важливий дуже є меседж, де найголовніші такі думки мої, та, які стосуються розвитку особистості. Скажімо, я пригадую такий випадок, коли я поступала в музичну школу, я дуже хвилювалася. У мене були такі серйозні твори, Бах і Моцарт, я мала грати на фортепіано. І мамочка перед іспитом мені сказала: «Доця, ти будеш найкраща». Як мені сподобались ці слова мами.
А з якими ви стикалися нюансами при створенні вашого бренду? Ну так просто і не розкажеш, тому що нюанси є. Вони завжди є у кожної людини, будь-якій професії. Головне – це бажання. Бажання оволодіти цією професією і створити щось красиве. Звісно, це колористика, це фасон, це відчуття фактури. Ти маєш знати тканини, ти маєш відчувати індивідуальність жінки або дівчини будь-якого віку. Навіть чоловіки замовляють у мене сорочки. Тому потрібно бачити людину для того, щоб створити певну гармонію, підказати щось. Вітаю, мене звуть Маргарита Єлітинською. Вітаю, Маргарита. Ви, Ольга, неймовірна актриса. Спасибі. Чи були у вас такі моменти в вашому житті, коли хотілося самі собі сказати «стоп» і як зупинили себе на цьому фрагменті і все одно пішли далі до мети? Отже, інколи треба казати собі «стоп», а чому ні? Скажімо, якщо ти займаєшся справою, воно не йде. Я пригадую якийсь такий випадок, коли мені дісталась роль, яка мені дуже не сподобалась. І я розуміла, що я не маю грати в цій виставі. Це було дуже складно, коли мене оточували люди, які не вірили в мене, скажімо. От не йде роль, і вона мені не подобається. Я пішла і написала заяву. Уявляєш собі, щоб мене звільнили від цієї ролі і отримала іншу в іншій виставі. Якщо є рішучість, і якщо ти не такий залежний, хоча акторська професія – це суцільна залежність, повір. І я ні про що не шкодую. Інколи трапляються такі моменти, коли людина має бути рішучою, сміливою. Розкутою в чомусь. І ця сміливість рухає тебе вперед. Це був телевізійний проєкт «Подружки» з мегацілющого місця Яремче. Сьогодні ми показали та розповіли про цікаве. Це був чудовий досвід для нас і для вас. Ми запам'ятаємо ці миті надовго, адже наша дитяча пам'ять зберігає ці миті. Найголовніше в тому – то посмішка. Тож посміхайтеся частіше!